100% забезпечення України газом власного видобутку, як наслідок зниження тарифів для населення та перехід від імпорту до експорту. Про такі плани уряду розповів прем'єр Володимир Гройсман під час міжнародного енергетичного форуму у столиці. Він повідомив, що Кабмін спільно з парламентом запровадив пільгове оподаткування для буріння нових свердловин, а 5% ренти залишатимуться на місцях. Аукціони на розробку нових родовищ планується провести у березні-квітні. Для нас дуже важливо досягти енергетичної незалежності. І тут можу сказати, що я дещо розчарований, м'яко кажучи, тим, що «Нафтогаз» фактично не виконав завдання по добуванню газу, яка була запланована на 2020 рік. В тому числі, я думаю, це відбулося тому, що він відчуває своє монопольне становище, але я глибоко переконаний, що ми знайдемо можливості, щоб національна газодобувна компанія була ефективною. Наше завдання – більше добувати і виробляти енергетичних ресурсів, енергоефективно споживати ці енергоресурси. Із країни-імпортеру нам потрібно перетворитись на країну, яка може забезпечити 100% себе всім спектром енергетичних ресурсів. І, звісно, стратегічна мета – країна-експортер –